Вперше за 4 роки на Закарпатті на хабарі погорів співробітник прокуратури. Посадовець вимагав від обвинуваченого $600 США. Затримали його на гарячому. Прокурора прокуратури Воловецького відділення Мукачівської місцевої прокуратури при одержанні неправомірної вигоди в розмірі $400 США. За ці кошти прокурор мав призначити для обвинуваченого випробувальний термін на 2 роки та звільнити від відповідальності, не пов'язану з позбавленням волі. А той замість дати хабаря звернувся з повідомленням про вимагання неправомірної вигоди. Спецоперація тривала 10 днів. На даний момент тривають першочергові слідчі дії, в тому числі з нашим затриманим працівником прокуратури. Було технічними засобами зафіксовано відповідний момент одержання грошових коштів. Після оголошення йому підозри буде вирішуватися, я вже думаю, що всього завтра, питання про обрання йому запобіжного заходу, питання про відсторонення від посади. Чи вперше він вимагав хабар, сказати важко, адже заяв від громадян не надходило. Якщо провину правоохоронці доведе суд, горе-прокурор може сісти за ґрати до 8 років з конфіскацією майна. Вирішується питання проведення службового розслідування. Загалом за цей рік в області викрито 22 посадових осіб на отриманні неправомірної вигоди. 17 з них скеровані до суду, 2 зупинені та 3 на стадії досудового розслідування.